Він не був кабінетним вченим, а працював у полях. Дмитро Яворницький проводив дослідження, виїздив у експедиції, брав участь у розкопках курганів, популяризував історію козаків. Сьогодні Дніпро вшановує його пам'ять. Місце зустрічі символічне. Поблизу історичного музею, який створив Дмитро Іванович і який носить його ім'я. Це людина, завдяки якої залишилась в нашій історії козацька стоїнка. Це людина, яка спонукає нас сьогодні бачити, що було позаду, для того, щоб йти вперед. Перша історична праця Яворницького побачила світ після закінчення ним Харківського університету. Відмовившись від запропонованої на факультеті теми, він написав твір «Виникнення і будова Запорозького коша». Однак це не завадило йому їздити по козацьких місцях та читати лекції. Життя у Дніпрі – окрема сторінка у біографії Яворницького. До міста він приїхав у 1905-му і залишився тут назавжди. Майже 30 років очолював історичний музей, викладав у школах та вишах, написав історію міста. Вченого знали майже всі мешканці Надніпрянщини. Називали його Катеринославським старожилом. В цьому році виповнюється 80 років. Цього дня відходу у вічність Дмитра Івановича. Це людина, яка фактично створила наново наш музей. Це історик краю, історик козацтва. Яворницький зібрав чимало експонатів для музею. Самотужки вивчив українську мову та став упорядником словника. Залишив по собі понад 200 праць. У Яворницького є значна кількість і поезії, і прозових творів, які досліджуються, які вивчаються. І саме завдяки от тому періоду, коли Дмитро Іванович повернувся до Катеринослава, і особливо, коли в Катеринославі процвітала просвіта, отже, тоді якраз і відбулося оце його видання, його багатьох творів. Наразі у Дніпрі працює єдиний меморіальний дім Яворницького. Його ім'я носить історичний музей, на території якого він і перепохований. Центральний проспект міста також перейменували на честь відомого вченого. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».